Паління є основною причиною хронічного кашлю, оскільки токсичні речовини, що містяться в тютюновому димі, подразнюють дихальні шляхи та спричиняють запальні процеси. За даними, до 70% хронічних кашлів спричинені курінням або пасивним вдиханням диму. Навіть після відмови від куріння у 50% людей кашель може зберігатися ще протягом кількох місяців або років. У немовлят, матері яких курять, хронічний кашель виникає на 40% частіше.